Найчастіше питання, з яким до мене підходять люди по всій країні, це скажіть, а коли все це, весь цей бардак закінчиться? І є одна відповідь. Це зміниться лише тоді, коли ми будемо обирати інших політиків, коли у Верховній Раді будуть сидіти інші люди. А це, в свою чергу, буде можливим тільки тоді, коли ми змінимо виборчі правила, за якими люди попадають в політику. І ми зараз стоїмо тут на Хрещатику і агітуємо киян вийти 6 вересня до Верховної Ради, де можна змусити Верховну Раду проголосувати новий виборчий кодекс. Тому що ми досі, через 5 років після Євромайдану, живемо за виборчими правилами Януковича. І при таких правилах ми з цього бардаку ніколи не вийдемо.